про ці часи. Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. От і все одно собі згадує. Згадує про кожного з нас. Згадує про нашу закоханість, твоє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб. Навіть якщо не сумнівалася в марності наших спроб. Навіть якщо не зможеш згадати наших імен. Якщо тебе завжди дратував колір наших знамен. Мова наших освічень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадую все, що ми писали тобі в листах. Згадую, скільки нас полягло в чужих містах. Згадую, скільки з нас зламалося, продалось. Згадую хоча б біжиш, хоча б когось. Згадую, як ми ловили твої слова. Згадую наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну за так, скільки зможеш. Хоча б до смерті, хоча б і так.